Двох суддів, які розглядали справу Герасима Багрянця, відведено. Миколаїв розглядає можливість створення жінок центру для інтеграції жінок. Доброго ранку, в ефірі новини на Йом Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Кримінальну справу Герасима Багрянця розглядатиме інша суддівська колегія. Олега Крильчука, Надію Рум'янцев та Ігоря Коваленка відведено. Вчора справу щодо подвійного вбивства мав розглядати по суті. Зал засідання у Ленінському районному суді. Адвокат підозрюваного Георгій Ярошевський просить про відвід суддівської колегії у складі Олега Кирильчука, Надії Рум'янцевої та Ігоря Коваленка. Захисник каже, Олег Кирильчук є свідком події, а тому є сумніви в неупередженості рішення. Більшість свідків, допитаних під час досудового розслідування, є працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва, які в тій чи інший спосіб є підлеглими суддям цього суду та підкоряються їх вказівкам. Таким чином, у сторони захисту є обґрунтований сумнів безсторонності та неупередженості цього складу суду при здійсненні процедури судового слідства, зокрема, допиту свідків працівників суду, які відповідно до пункту 5 статті 3 Кримінально-процесуального кодексу України є учасниками кримінального провадження. Суддівська колегія після наради прийняла рішення. Обґрунтоване посилання захисника на можливість заявлення стороною захисту клопотання про допити як свідка головуючого по справі, а також на наявність відносин підпорядкування між допитаними як свідки працівниками Ленінського районного суду міста Миколаєва та суддями цього суду, у тому числі і колегії суддів по даній справі. Тому з метою усунення будь-яких сумнівів неупередженості та безсторонності складу суду заява про відвід підлягає задоволенню. Інші підстави для відводу, на які посилається сторона захисту, суд вважає необґрунтованими. Керуючись пунктом 4 частини 1 статті 75 Кримінально-процесуального кодексу України, суд постановив заяву про відвід задовольнити, відвести суддів Кирильчука, Коваленка, Рум'янцева від розгляду кримінального провадження за обвинуваченням Багрянця Герасима Ашотовича. Представники захисту та обвинувачені коментувати рішення суду відмовились. Нагадаємо, 30 січня в Миколаєві біля Ленінського районного суду відбулось подвійне вбивство. Сімейну пару розстріляли з мисливської самозарядної рушниці. Підозрюваний Герасим Багрянц одразу після судового засідання та рішення на користь опонентів застрелив сімейну пару з Одеси. Пізніше стало відомо, Герасим Багрянц був винен убитим 2,5 мільйона гривень. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Будівлю на вулиці Парковій 9А, яку раніше займало житлово-комунальне підприємство «Південь», планують передати Департаменту соціального захисту населення або в оренду громадських організацій для створення там центру реінтеграції для безпритульних жінок. У Миколаєві функціонує центр реінтеграції бездомних громадян на Круговій 47. Тут приймають тільки чоловіків. Якщо особа жіночої статі, у нас за нашим положенням закладу немає відділення для жінок. І це проблема не тільки нашого закладу, а це проблема міста Миколаєва. У мікрорайоні Велика Корениха працює благодійна організація «Центр соціальної реабілітації відновлення». Там приймають і чоловіків, і жінок. На зимовий період в центрі передбачено 80 місць. Голова правління благодійної організації Володимир Тимошенко говорить, бездомних жінок завжди менше, ніж чоловіків. Втім, не всі вони погодяться їхати до центру реінтеграції. Вони звикли к такому життю, і їх не затягнеш ні в який притулок. Це дуже проблематично. В основному те, що ми бачимо на вулицях, ті бездомні, які ми так бачимо, да, які заробляють гроші, біля церкви, да, просять якісь допомогу грошову. В основному це люди не є бездомними, вони живуть поруч, це їх образ житті такий. Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, жінкам, які з різних причин залишаються без дому, у Миколаєві піти немає куди. Що ми маємо на сьогоднішній день? Що ми маємо сьогодні? У нас немає жодного пункту обігріву, і це означає, що ці люди для уникнення смерті просто йтимуть на вокзали. Анастасія Звягінцева говорить, протягом року організація шукає приміщення, в якому можна облаштувати центр реінтеграції для жінок та місце, де безхатченки зможуть проходити медичне обстеження. У нас є така можливість, але опять же... У нас є така можливість. Нам треба приміщення, де люди зможуть проходити тестування. Тому що, навіть маючи в себе на базі медсестру, я не вважаю, що це закону на вулиці брати аналізи у людини. Для створення такого центру підходить будівля колишнього житлово-комунального підприємства «Південь», що на Парковій 9А, говорить Анастасія Звягінцева. Нам потрібно тільки приміщення, тому що...
Нам треба тільки приміщення, тому що ми вже протягом півроку ведемо перемовини з різними іноземними донорами, з посольствами різних держав, з різними громадськими організаціями і в Україні, і за кордоном. Найголовніша їхня умова – це щоб у нас було приміщення, яке буде у нас в оренді протягом 5 років. Директор департаменту соціального захисту населення Сергій Василенко говорить, територія будівлі на Парковій 9А межує з 5-м інтернатом, де знаходяться діти. У них спільний забор між інтернатом, де діти, і цим центром. Я не впевнений, що якщо ми дамо дозвіл і будемо пробувати там поселити жінок, що нам не скажуть, а діти чи взагалі через цей забор. Ми створюємо небезпеку для дітей. Начальник управління комунального майна Миколаївської міської ради Микритич Микритичан говорить, зараз розглядають питання передачі будівлі на баланс департаменту соцзахисту або здачі його в оренду громадській організації «Чисті серця». З одного боку є громадська організація, яка сподівається отримати грантові кошти на організацію відповідної діяльності, і є відповідний галузевий підрозділ, це департамент соцзахисту, які готують відповідні бюджетні запити і для розміщення відповідного закладу або в цих приміщеннях, або в інших аналогічних приміщеннях. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на ЮА Миколаїв завершено. Зустрінусь по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.